Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Парламент підтримав законопроєкт про створення єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних і автоматичне отримання посвідчення учасника бойових дій. За угодою з урядом Польщі, перевізники, які блокують три пункти пропуску на кордоні з Україною, призупинять свій протест до 1 березня. Більше у нашому традиційному огляді. Російські терористи продовжують скидати авіабомби на села Донеччини. Днями вбивчі снаряди скинули на триповерхівку в Нью-Йорку. Обвалився під'їзд, під руїнами перебувало щонайменше п'ятеро людей. СБУ затримала охоронця дитсадка на Запоріжжі, який наводив російські ракети на будинки. Встановлено, що через його дії окупанти обстріляли домівки цивільних у селищі Степногірськ напередодні 2024 року. У грудні минулого року чоловік був дистанційно завербований представником головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. У поле зору окупантів він потрапив через свою знайому, хористку місцевої церкви УПЦ МП. Маленькі трофеї, два ворожих безпілотники зі скидами приземлили прикордонники Луганського загону на Донеччині. Тепер БПЛА стане донором для модифікації та ремонту наших пташок. Спікерка парламенту Латвії Дайга Мієріня прибула з візитом до України. Тим часом у Давосі Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем НАТО Єном Столтенбергом. Разом вони обговорили оборонні потреби нашої держави, посилення української системи протиповітряної оборони, підготовка наступного саміту НАТО у Вашингтоні. У лікарні померла друга людина, яка постраждала внаслідок підриву гранат на сесії Керецьківської сільської ради, що на Закарпатті. Підозрюваному депутату Сергію Батрину, який кинув гранату у сесійну залу, відтепер загрожує довічне ув'язнення. Нагадаємо, через трагедію 15 грудня постраждало 23 людини. Безбар'єрність. Люди з інвалідністю зможуть отримати водійські права категорії С1, тобто для управління вантажівками. Вже стартувало пілотне навчання МВС у одній з автошкіл Дніпра. Теоретична частина підготовки складає 74 години, а практична – 58. Я вважаю, що це важливо для військовослужбовців, які прийдуть, війна закінчиться, вони прийдуть, і для тих, хто отримає поранення, і для них це буде важливо. Служба безпеки України викрила двох проросійських агітаторів із Львівщини. З'ясувалося, що однією із зловмисників була вчителька, яка працює на Стрийщині. У забороненій соцмережі однокласники двоє мешканців Львівщини поширювали антиукраїнські заклики. Вони виправдовували загарбницькі дії ерефії, прославляли армію окупанта та дискредитували ЗСУ, розповідає Роксолана Яворська. Обом зловмисникам вже повідомлено про підозри згідно Кримінального кодексу України за статтею 436 прим. 2. А саме, виправдовуванням визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікація її учасників. Наразі слідчі дії тривають, зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Прикордонниці з Львівщини допомагали перевірити, чи бува чоловіки не у списках ухилянтів. Для цього вони продавали інформацію з закритої бази даних. Жінки працювали у різних підрозділах і не були знайомі, але діяли за схожою схемою. Їх викрило Державне бюро розслідувань. Речниця ДБР Тетяна Муравель розповідає, до прикордонниць зверталися посередники. Вони хотіли дізнатися, чи можуть їхні клієнти перетинати кордон, чи не розшукує чоловіків, як ухилянтів ТЦК. За інформацією про одну особу з закритих баз даних, правоохоронці заробляли $150 США. Частину грошей брали посередники, до яких зверталися клієнти. Наразі їм повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Саме зараз в ці хвилини суд обирає також запобіжний захід. Це, можливо, особисте зобов'язання буде і також усунення їх від виконання обов'язків. Додамо, суд вже обрав запобіжний захід підозрюваним. Це особисте зобов'язання, тобто вони не можуть виїжджати за межі міста та спілкуватися зі свідками у їхній справі. Також прикордонець відсторонили від виконання службових обов'язків.
Принаймні 1200 підприємств на Львівщині постраждали від масштабної російської кібератаки на мережу «Київстар» 12 грудня. В обласній адміністрації вивчають інформацію про збитки, завдані бізнесу, і закликають підприємців повідомляти про втрати. Чи відшкодують їх – невідомо, принаймні зараз коштів у держбюджеті на це не передбачили. Мета інша – збір інформації про російський злочин. Матеріали проаналізують і скерують до СБУ, де розслідують кібератаку. Понад місяць тому внаслідок російського втручання мільйони абонентів «Київстару» на декілька діб зостались без зв'язку. Також не працювали деякі термінали і банкомати, система відстеження транспорту і славнозвісний еквиток у Львові. Адже усі ці сервіси для роботи використовували мобільний інтернет саме цього оператора. Наразі у львівській ОВА отримали лише зо 30 звернень від підприємців, яким зашкодила кібератака, але цифри в рази більші. Щонайменше 80% виробничих підприємств, які є глибоко автоматизовані і напряму залежать від роботи телекомунікаційних мереж, точно постраждали. Так, рівень втрат може вимірюватися від сотень гривень до десятків мільйонів гривень. Це близько 1200 виробничих підприємств по території в всієї області. Оцінити наслідки втручання складно, бо на відміну від фізичних перельотів, немає механізму, як рахувати збитки, його напрацьовують. Тож підприємців, які зазнали втрат, просять надсилати дані в довільній формі на адресу Департаменту економічної політики ЛОВА. Аби запобігти ворожим атакам у мережі, користувачів закликають підвищувати цифрову грамотність. В Україні стартував місяць кібербезпеки. Корисні дані знайдете на YouTube-каналі Держспецзв'язку. Є конкретні програми і для бізнесу в області. Є проект USAID Кібер, тобто кібербезпека критично важливої інфраструктури в Україні. Проект надає ваучери на дослідження стану кібербезпеки організації. Тобто і туди можуть звернутися малі та середні підприємства безпосередньо Львівщини. Нагадаю, за даними СБУ, кібератаку ретельно готували декілька місяців, і до неї причетні хакери зі штатного підрозділу російської воєнної розвідки. Тож, злам «Київстару» розслідують одразу за декількома статтями Кримінального кодексу, як черговий воєнний злочин рашистів. Звіт від першого західного. Пам'ятаєте, у листопаді минулого року ми влаштували благодійний вечір «Дякую». Там команда ТРК відзначила тих, хто наближає перемогу України, а також зібрала кошти на дрони завдяки гостям Заходу. Усього майже 100 тисяч гривень. І от через 2 місяці наші бойові пташки вже готові вирушити на фронт. Дрони майстри фонду «Ейприл» збирають у цій невеликій кімнаті. Кажуть, це не важко, так як складати конструктор «Лего». Якщо новачок, то я скажу, може зайняти в мене було до 5 годин. Якщо людина там, наприклад, вміє паяти і все остальне, може скласти навіть... У нас є дівчинка, яка складає 2 дрони за 2,5 години. Тут виготовляють дрони «Камікадзе». Вони одноразові, летять лише в один бік. Пташки, залежно від розміру, можуть піднімати до 3 кілограмів бойового заряду. Пробуємо його піднімати з різними навантаженнями. Тобто, як тут зараз 1,5 літра води. Хтось вже 1 пляшку води в нас випив, так що будемо 1 поки піднімати. Безпілотникам під силу знищити техніку московитів та їхню живу силу. На гроші, зібрані на вечір «Дякую», вдалося виготовити 4 дрони. Ми зробили 4 дрони великої потужності, дрони «Камікадзе», які можуть достатньо великий вантаж занести і відпрацювати по ворогу. Тобто це не базові дрони «Камікадзе», дрони, які вже можуть виконувати більш складні завдання. Задля безпеки наших захисників ми не можемо сказати, куди та кому відправлять дрони. Але маємо надію, що вони точно влучать не в 1 ворожу ціль. До слова, ви також можете долучитись до створення дронів «Камікадзе». Благодійному фонду «Ейприл» потрібно постійні кошти на їхнє виготовлення. Більше донатів, більше дронів, менше московитів на українській землі. Допомогти фонду гривнею можна за реквізитами, які знайдете на їхніх сторінках у соціальних мережах. І знову чадний газ – це так званий тихий убивця, якого не побачиш і не відчуєш. Цими вихідними у Львові трапилось 2 випадки отруєння. У цілому постраждало 7 людей, серед яких 17-річний хлопець. Усіх потерпілих шпиталізували у стані середньої важкості.
Перший випадок трапився о 15:45 14 січня у двоповерховому житловому будинку на вулиці Житомирській, 8. Чадним газом отруїлися 4 особи – троє дорослих та 17-річний юнак. Другий випадок отруєння зафіксували приблизно о 8 вечора 14 січня у двоповерховому житловому будинку на вулиці Озерній, 39. Отруїлися троє людей – подружжя віком 64 і 65 років, а також їхній 37-річний син. Син після обстеження не потребував подальшого стаціонарного лікування і з приймального відділення був відпущений додому. Старші, чоловік і жінка, пройшли курс гіпербаричної оксигенації, стан пацієнтів покращений і виписані додому. Усі шпиталізовані внаслідок отруєння чадним газом наразі вже вдома. Нагадаємо, що з початку 2024 року у Львові вже трапилося 3 таких випадки. Постраждало 10 людей, серед яких двоє дітей. Аби вберегтися, дотримуйтеся таких правил. Регулярно перевіряйте газові прилади, вентиляційні канали та димоходи на справність та прохідність. Часто провітрюйте приміщення, у якому є газові прилади. Не встановлюйте електровитяжку та газову колонку в одному приміщенні. Установіть у помешканні сигналізатор чадного газу. Також, якщо у помешканні спрацював сигналізатор чадного газу, негайно відчиніть усі вікна для притоку свіжого повітря та телефонуйте на аварійну службу газу за номером 104 або ж викликайте швидку допомогу за номером 103. Після різдвяних свят у Львові почали активно збирати ялинки для утилізації. Пунктів збору в місті є 8. Хвойні дерева стануть частиною корисного компосту, який згодом можна буде придбати для господарських потреб. Перших 5 тонн львівських ялинок вже привезли на міську станцію компостування. Там їх зважують, подрібнюють і готують до переробки. Оця щепа, подрібнена деревина, подрібнена ялинка, вона змішується з іншими породами дерев і укладається в бурти. Тобто в буртах вона змішується з іншими органічними відходами і також компостується протягом 3 місяців. Компост є корисним додатком до ґрунтів. Його використовують для підживлення більшості видів рослин. Цю органічну підживку ми змішуємо у співвідношенні 1:4. Тобто одна частинка цієї підживки і 4 ґрунту звичайного. Дану органічну підживку ми використовуємо при висадках зелених насаджень у місті, у наших парках, збагачуємо ґрунт на клумбах. До слова, львів'яни самостійно можуть привезти хвойні на станцію компостування, що на вулиці Пластовій, 13 у Львові. Якщо такої можливості немає, то на сайті міської ради є карта з додатковими локаціями, де можна залишити свою ялинку. Віднести різдвяне дерево можна і в домівку врятованих тварин, бо чимало мешканців притулку залюбки поласували деревиною, яка містить багато вітамінів. Оновлений легкоатлетичний манеж вперше приймав офіційні всеукраїнські змагання. Це був командний чемпіонат України серед юніорів. Тут спортсмени змагались за збірні своїх областей, а переможці могли пройти відбір на чемпіонат Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій. Чи сподобався оновлений манеж спортсменам і як вони хотіли б його вдосконалити, розкаже Алла Васьковська. Львівський манеж має страшні віражі, кажуть бігуни, які приїхали сюди вперше. Віражі тут страшні. Дуже круті, в деяких місцях прям такі горбинки, споткнутися можна. А ще учасники відзначають, що тут м'яка доріжка. Я вже третій раз стартую в цьому манежі, то плюс-мінус звикла до доріжки. Для середньовіків там 800-1,5 – це добре, не закисляються ноги, а спринтерам я, це моя думка, що треба чуть жорсткішу доріжку. М'якість доріжки не завадила Софії Гордійчук виграти з великим відривом дистанцію 3000 метрів. Вона ще від старту залишила суперниць далеко позаду. Дуже холодно було і розігрівалка навіть не допомагала. Але я бігла сама. У мене була просто ціль, ті, що бігли останні, їх брати на обгон. Самі дуже складно бігти, але я старалася. У потрійному стрибку була боротьба до сантиметра. Цей вид легкої атлетики
атлетики – один зі складних. Тут треба правильно виконати три елементи – скок, крок і стрибок – з чітким приземленням на потрібну ногу. І до того ж ніде не заступити. Переможниця фіналу Вероніка Пензарєва всього на сантиметр випередила свою суперницю Альону Час. Перемога є 12.61. Складний вид, тому що потрібно поєднати і швидкість, і затриматися в повітрі, і протягнутися. А це ще один не менш складний вид легкої атлетики – стрибки у висоту. Так, перед початком кожен стрибун вимірює, звідки буде починати свій розбіг і ставить мітку. Кожен пригун перед стрибками вимірює свою дугу, щоб йому не було недалеко відштовхуватись, не близько відштовхуватись. Кожного стрибуна є свій розбіг, свої кількість стоп. От в ширину, в довжину, когось 12, когось 13. Володимир Савіцький переміг, хоч і не зміг встановити новий особистий рекорд – 210 сантиметрів. Натомість в жіночих стрибках Анастасії Волковій вдалося оновити свій персонал бест. Вона взяла планку 1.77 з другої спроби. Взяла сьогодні особистий рекорд на 2 сантиметри вище, ніж був. Були гарні попитки на 80. Вище стрибати трохи вгору, я трохи рано пішла на планку. Командний чемпіонат України – перші офіційні змагання, які приймав легкоатлетичний манеж з велотреком Міністерства оборони України. Тут змагались 274 атлети з 23 областей. Львівщина стала чемпіоном за підсумком змагань. 20 кращих результатів цих змагань, які будуть претендувати на поїздку на Балканські ігри. У 96-му році ще, по-моєму, цей останній чемпіонат України, який тут відбувся. А після, обласні змагання тут проводяться, а рівня України це за цей довгий період це вже вперше. Наступний чемпіонат України з легкої атлетики в приміщенні Львів прийматиме у лютому. До того часу організатори обіцяють зробити так, щоб в манежі було тепліше. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі». На цьому ставлю крапку. Зустрінемось завтра о 19:00. Спокійної нам ночі.